Хочу вас розчарувати. Я нічогісінько не можу сказати про цю книжку, бо я її не читав. Але приїхав я сюди для того, щоб її отримати. І для того, щоб її прочитати. Але я хочу вам сказати, що ми всі дуже щасливі люди. Я дуже щаслива людина. І ви знаєте, в тому числі чому? Бо я маю велику розкіш, велику насолоду мати дуже змістовні, дуже гарні діалоги з Його Блаженством нашим Патріархом. Чи можу я сказати, що ці діалоги інколи заходять далеко за північ, і ми обговорюємо питання державотворення. Бо створення Української помісної православної церкви – це є державотворення. Це справа стосується не тільки вірян. Це справа стосується існування нашої з вами держави. І Львівський форум книжковий – це теж державотворення. Бо кроки, які захищають українську думку, українську мову, українську книгу, це є державотворення. І дуже приємно, що нарешті українці вибрали українську книгу. І більше не хочуть читати книги російські. Ну, ми ще згодні на польські. Чому згодні, пан Кшиштоф, я прошу помітити, що ніхто не потребує перекладача. Мирослав, вибач, твоя участь в перекладі була теж дуже важлива. Але ми всі один одного дуже легко розуміємо. Але це велика радість і велика розкіш діалогів з Його Блаженством. Його Блаженство має дуже обмежений час. І от уявіть зараз, що мільйони долучаться до цих діалогів. І після цих діалогів точно стануть краще. Так само, як і я після цих діалогів виходжу з крилами. Крилами впевненості. Що ми, українці, нічого не боїмося.